Что тут произошло хорошего? Поділіться. 93-я окрема механізована бригада, яка стоїть під Авдіївкою, отримала в подарунок цю машину, ремонт якої профінансувала наша обласна державна фіскальна служба. А вручив цей автомобіль Леоніду Бразі, який служить зараз в першому батальйоні зв'язку 93-ї бригади Петро Ворона. Тобто податківці допомогли, щоб наші хлопці мали не лише машину, але і комп'ютер. Це спеціально там треба для перепрошивки деякого там обладнання зв'язкового. І генератор, що дуже потрібно, і бензопила, тому що зима скоро буде. Треба, щоб саме заготовляти дрова і продукти. І головне, що вони пообіцяли, що таке постійне шефство триматимуть на 93-й бригаді наші податківці. Понятно. Спасибо большое.